І таким чином можна шляхом будь-який отвір, будь-якої форми, будь-якого розміру. Це нейрохірург Олександр Пизін показує, як працює нове медичне обладнання. Ці апарати вони вкрай необхідні для виконання певних етапів хірургічного втручання. Апарат краніатом фірми «Скулап» виконується безпосередньо для доступу до вмісту черепної порожнини. Тобто завдяки ньому за лічені хвилини можна зробити, скажімо так, отвір в кістки, тобто отвір в черепі, для того, щоб дістатися патологічного процесу. За лічені секунди, за лічені хвилини, безкровно абсолютно. І це скорочує час операції, вона не така тривала, не така травматична. Апарат використовується для зупинки кровотечі. Цей апарат, я питав, він є зараз в Донеччині, це Красний Ліман, і є він в Черкасах. Це третій апарат, він в Кропивницькому. Тобто зараз такого аналогів, таких апаратів тільки три у нас в Україні. Олександр Пизін каже, до цього, щоб зробити отвір, використовували цей апарат. Цьому трепану робиться такий отвір. Ми використовували раніше методи, які були ще з 19 століття, які започаткував ще Пірогов. Першу операцію за допомогою нового обладнання зроблять 7-місячному хлопчику, каже нейрохірург. Операція полягає в тому, щоб ці шви зробити штучно. Тобто, якщо їх немає, то потрібно зробити штучно, бо не тільки косметичний дефект, а ще й затримка розвитку є, яка загрозує, тобто якість життя дитини буде страждати. Завдяки такої апаратурі ця операція буде складати не більше 1,5 години. Олена Салієва, мати онкохворої дитини, розповідає, раніше на операцію сина возила в Київ. Год і 8 були в ремісії. Зараз у нас рецидив, вже 3 місяці ми знаходимося тут в лікарні. Може понадобиться в будь-який момент операція, то нам вже її зроблять тут, так як вже є апаратура. За словами головного лікаря Василя Хрощака, благодійників, які дали гроші на обладнання, ніколи не бачив. Ці спонсори, вони не говорили, навіть прізвище, ім'я своє, вони просто допомагали. Сьогодні вони дозволили нам сказати, що його одного звуть Олег, другого Юра. От. Може, скоро появляться, і ми їх з вами побачимо. Я б сам їх хотів побачити. Просто люди допомагають. І за 1,5 року вони нам допомогли вже на 4 мільйони. Ми з ними, ну так, через фонд, через наших дівчат, через «Янголи життя» спілкуємося. Ми з ними розробили такий план-графік, написали, що нам потрібно в першу чергу. Нове медичне обладнання використають на наступному тижні. Ольга Проценко, Роман Сташенко. Новини на Суспільному. Кропивницький.